Закарпатська область у трійці лідерів після Київської та Львівської областей за вартістю житла. Первинний ринок нерухомості найдоступніший в Сумській та Чернігівській областях. Тут доведеться заплатити біля 630 доларів за квадратний метр. Порівняємо, на Закарпатті така ж квартира в новобудові обійдеться в 1200 доларів за квадратний метр. Світлана Піняшко, місцева ріелторка, каже, Мукачівський ринок нерухомості сьогодні вкрай непередбачуваний. Зараз на ринку нерухомості відчувається трошки така нестабільна ситуація. Тобто не можемо нічого спрогнозувати. Думаю, що це економічно-політична в країні ситуація на це впливає. І зменшився попит на нерухомість. Наприклад, якщо порівнювати з минулим роком, то ціни на продаж нерухомості трошки зросли. Тобто на вторинну нерухомість десь 15-20%, а на новобудови навіть на 30%. Щодо оренди. Оренда більш популярна, ніж продаж нерухомості. Найбільше користується попитом, як завжди, 1-2-кімнатні квартири. Щодо цін, то вони залишилися приблизно на тому ж рівні, що були у минулому році. Пані Світлана наголошує, що попит знизився саме зараз, у літній період часу, що обумовлено сезонними особливостями. В цілому ж картина на ринку нерухомості Мукачева неоднозначна. Житло продовжують купувати, але спрогнозувати попит та подальшу ситуацію у цій сфері нереально. Адже з початком повномасштабної війни ситуація напряму залежить від соціально-економічних чинників та ситуації на сході. Від початку війни змінилася ситуація порівняно з довоєнними роками. Від початку війни однозначно, що ситуація змінилася, збільшився попит в західних регіонах. Купляють навіть ті будиночки, оце, що оживилося в ринку, купляють будиночки, які ніколи не продавалися. Тобто виграють зараз люди в сільських місцевостях, в них продається те, що ніколи роками не продавалося. А люди з східних областей готові купляти за 10 тисяч, за 15 будинки, які вони будуть ремонтувати. О, в цьому ринок дуже змінився. Як на мене. І будується первинний ринок. Оживився будівництво первинного ринку, що в свою чергу багато людей теж хочуть купляти. Вже не вторинний ринок, хочуть нове житло. Слід відзначити і збільшення об'єктів будівництва у Закарпатті та, зокрема, Мукачеві. Це обумовлено зростанням попиту саме на первинну нерухомість. За останній час я помітив, що дуже багато стало закладатися фундаментів і сталися з'являтися такі нові будови. І двоповерхові, і трьох, і я думаю, що будуть і великі, бо вже будуються і великі в нас. Це говорить тільки про одне, що є розвиток. Є розвиток, тобто місце розширяється, бо скрізь за те, що приїхало дуже багато людей сюди, і люди бажають купити житло нове, а його немає, тому що є тільки вторічка, то будівництво йде, і це добре. Це хороший знак для міста в цілому. На думку експертів, ціни на житло у регіоні адекватно відповідають ситуації. Але чи згодні з ними мукачівці? Як ви вважаєте, ціни на житло, на оренду, вони доступні? Чи може зараз... Вони космічні, недоступні. Недоступні. Дуже малі пенсії, зарплати. Взагалі, кому як повезе з роботою? Ціни кожен день ростуть і ростуть. Думаю, що занадто високі, тому що багато у нас переселенців приїхало. І я думаю, що ціни на житло підвищилися значно. Це дуже дорого. В порівнянні з тим, що до війни було, тепер неможливо зрівняти. На Закарпатті це дуже недоступні ціни. Останнім часом трошки стало трошки легше, може відсотків на 10. А взагалі купити це захмарні ціни, особливо для переселенців, якщо ви вважаєте це. А з оренди квартири теж важкенька, я вам скажу, бо якщо людина зараз ВПО майже у багатьох скоротили, а ціни не дуже падають, від 7 і вище до 12, це досить такі захмарні ціни, так вважаю. І тенденції к поліпшенню я щось не бачу. Якщо нове будівництво будується, то теж захмарні ціни і
нічого, немає ніякої оренди, немає якої іпотеки. Ну, принаймні, я про це нічого не чула. Все ж, допомога у купівлі житла від держави є. З жовтня 2022 року в Україні працює державна програма іпотечного кредитування житла «Є-оселя». Закарпаття одним з перших інтегрувало цю програму в регіон. «Є-оселя» – це програма відшкодування житла. Тобто військовослужбовець за контрактом або особа з інвалідністю, або внутрішньопереміщена особа може звернутися про допомогу в отриманні кредиту для купівлі житла. Тобто це 7%. Ми працюємо з двома банками – це «Укргазбанк» і «Ощадбанк». 17 людей скористалися цією програмою, 5 з них – це ВПО, а решта – це наші військовослужбовці. Обов'язкова умова цієї програми, що людина має проживати на території Закарпатської області і бути громадянином України. Ми перші в Україні, які прийняли регіональну програму «Є-оселя», де ми зможемо допомогти відшкодувати повну вартість людині, військовослужбовцю чи внутрішньопереміщеній особі, повністю відшкодувати вартість житла. 4% це робить держава і 3% це робить Закарпатська область. Якщо кредит взятий в Закарпатській області для людини, яка перебуває в Закарпатській області. Підсумовуючи, можна відмітити, попит на придбання та оренду житла є. Особливо покупці цікавляться новобудовами. Ціни на житло значно виросли та, як на місцевих, зараз зависокі. Все ж, надія мати власний прихисток залишається реальною завдяки державній програмі кредитування нерухомості.